У вітальному слові до учасників семінару директор Укртелерадіопрес-інституту Ярослав Літинський відзначив ефективність семінарів цієї тематики, зокрема результатів торішнього медіаконкурсу з висвітлення питань співпраці нашої країни з Північно-Атлантичним альянсом. Буде цього року також конкурс за підтримки нашого головного партнера Офісу НАТО, Центру документації НАТО в Україні. І тому всі учасники, журналісти, ми запрошуємо до участі цього конкурсу і будемо раді також, щоб результат сьогоднішніх семінарів, ті теми, які будемо піднімати, щоб вони з'явились потім на шпальтах ваших видань або ж в ефірах радіостанцій чи телеканалів. Директорка Центру інформації та документації НАТО Барбора Марункова зазначила, співпраця між Україною та НАТО у галузі реформування структур безпеки і оборони є вирішальною для продовження трансформації безпекової позиції України і залишається важливою складовою поточних демократичних перетворень в країні. Насправді, реалізація програм щодо інтеграції України в НАТО це не є лише якийсь короткий період часу. Впродовж багатьох років була така державна програма, але є одна відмінність між тим, що було колись, і тим, що є зараз. Раніше ставили акцент на інформативність, щоб більше дізнатися про НАТО та взаємини з Україною. Сьогодні ж стоїть інша мета. Переконати українських громадян, що членство України в НАТО насамперед потрібно Україні, насамперед потрібно для того, щоб Україна утвердила свою соборність і свою суверенність і досягла тих стандартів у своєму соціально-економічному, культурному і гуманітарному розвитку. Три дні обговорень, співпраці, перспектив та практичних навичок ефективної роботи в соціальних мережах з просування власних публікацій. Таким був форум «Україна-НАТО. Регіональний вимір». Анна Ружін, телеканал «Центральний».